ситуації ми стикаємося наразі. Наразі є своя система управління там, силами і засобами в Національній поліції. Є система координації, чергова диспетчерська система екстреної допомоги населенню, швидка медична допомога. Є, де більш, це, більш, це сучасні системи. Так? Є система, яка ще побудована за такою на аналоговому механізмі, да, базисі, система координації дій пожежно-рятувальної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Але відповідно до порядку створення якраз системи екстреного реагування за єдиним номером 112, ця система 112 в майбутньому, наразі це бачення міністерств профільних, так, що вона має бути побудована саме на базі ДСНС.